Найвідоміші футболісти України. Андрія Шевченка вважають найвідомішим футболістом часів Незалежної України. Найкращий бомбардир національної збірної і заслужений володар нагороди «Золотий м'яч». Шевченко за всю кар'єру провів 653 офіційні матчі. Після посади тренера національної збірної на початку 2024 року Шевченка було обрано президентом Української асоціації футболу. Зірка команди «Динамо» Андрій Ярмоленко за свою кар'єру декілька разів визначався кращим гравцем, а також тричі ставав кращим бомбардиром Кубка України. Ярмоленко розпочав виступи за національну збірну у 2009 році, поступово ставши ключовим гравцем для команди. Видатний нападник «Динамо» Сергій Ребро вписав своє ім'я в історію після того, як провів 360 поєдинків, забивши 177 голів. Він тричі визнавався кращим гравцем чемпіонату України, а також ставав кращим бомбардиром. Окрім цього, виступав у складі лондонських команд. Сьогодні Ребро є тренером збірної України.